Вітаю, Миколаївщина. Свою роботу продовжує інформаційна служба обласної державної телерадіокомпанії. В студії працює Денис Іванов. Розпочинаємо випуск з огляду найважливіших подій, які трапилися на Миколаївщині за останню добу. Сьогодні був підписаний меморандум про співпрацю між Республікою Аджарією та Миколаївщиною. Сьогодні відзначається День рятівника. Наші кореспонденти вирішили дізнатися, як працюють миколаївські ДСНСники. Ми працюємо в основному по 5 направленням діяльності аварійно-спасательної служби. На Миколаївщині взялися ремонтувати тротуари. Ну, я відкрито скажу, що вдома ми ламали каблуки, йдя на цю дорогу. Як жінка, мені цей питання хвилювало. Зараз ми йдемо впевнено, чітко, красиво. Сьогодні, 17 вересня, було підписано меморандум про співпрацю між Миколаївською областю та Республікою Аджарія. Угода укладена в Батумі, складається з двох екземплярів – грузинською та українською мовами. Підпис під меморандумом поставили голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Меріков і глава уряду Республіки Аджарія Арчіл Хабадзе. Вадим Меріков, звертаючись до глави уряду Аджарії Арчіла Хабадзе, відмітив, що Миколаїв із 1993 року є містом-побратимом із Батумі. І настала черга поновлювати співпрацю як на рівні муніципалітетів, так і між регіональною владою. Ми проводимо дуже багато форумів, які приглашаємо міжнародних наших партнерів. Для нас дуже важливо сьогодні спілкування, отримання додаткової інформації. Ми вчимося. Тому що для нас важливі реформи, європейські реформи. І для нас важливо сьогодні те, що наші партнери міжнародні допомагають нам і в боротьбі з корупцією в Україні, і в боротьбі з тими проявленнями сепаратизму, тероризму. Тому що достатньо кількість зараз воєнних спеціалістів, які допомагають нашій армії. У рамках своїх повноважень сторони договору заявляють про наміри сприяти в укладенні і реалізації контрактів між підприємствами і організаціями Миколаївської області та Аджарської автономної республіки Грузія. Угода набуває чинності через 30 днів після її підписання. Як відомо, офіційний візит делегації Миколаївської області в Аджарську автономну республіку Грузію розпочався вчора і триватиме до 19 вересня. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Щороку, 17 вересня, відзначається День рятівника. Покровителькою представників цієї мужньої професії вважається образ Пресвятої Богородиці Неопалима Купина, яка захищає людей від пожеж та іншого лиха. Миколаївські рятувальники кожного дня надають допомогу громадянам і вже багато разів виявили себе як справжні професіонали в ліквідації надзвичайних ситуацій. 17 вересня – професійне свято представників аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони і інших спеціальних формувань. У 2007 році в Миколаївській області було створено аварійно-рятувальну частину, яка успішно виконує завдання з ліквідації надзвичайних ситуацій, пожежогасіння і рятування людей. Спеціалістам підрозділу доводиться виконувати різні завдання. Ми працюємо в основному по 5 направленням діяльності аварійно-спасательної служби. Це тушення пожежів, как одна из направлений, обрушение зданий, спасение на воде, проведение спасательных работ на высоте и спасение людей, ликвидация последствий дорожно-транспортных происшествий. Високу готовність і професіоналізм виявили рятівники під час ліквідації наслідків обвалу житлового будинку по вулиці Лазурній в Миколаєві минулого року. Костянтин Шпільовий з упевненістю говорить, що перед особовим складом немає завдань, які вони б не могли виконати, а працювати доводиться здебільшого в екстремальних умовах. Саме глибоке сооруження – це 44 метри, тобто приходилось спускатися, там, виконувати определені задачі. Для того, щоб навіть таку роботу виконати, тобто, треба недюжинна сила волі, оскільки є різні фактори, які воздействують на людину. Це клаустрофобія і боязнь висоти, ну і повинна бути також немаленька фізична сила. Для того, щоб найбільш ефективно виконувати свою роботу, миколаївські рятувальники вдались до розробки спецзасобів. Ними створено триногу багатофункціональну і шест багор. Не завжди є якісь устройства, приспособлення для того, щоб виконувати роботу добре. Тому приходиться придумувати, придумуємо самі. Недавно проводився конкурс раціоналізаторів і изобретателей в системі державної служби по чрезвичайним ситуаціям. Ну, от наше підрозділення подало 2 роботи, і вони обі зайняли 2 призових місця, 2-е і 3-е. Sleepless nights,
аварійно-рятувальному загоні спецпризначення є і висококваліфіковані піротехніки, які займаються розмінуванням територій від боєприпасів, їх знешкодженням і транспортуванням. Група піротехнічних робіт залучалась і для розмінування на сході країни. Неоднократно привлекалась група для розмінування надзвичайних ситуацій на складах в Новобогдановке, на складах в Лозовой, а также разминирование территории в Донецкой и Луганской области в зоне проведения антитеррористической операции. Практически каждую неделю поступает несколько заявок на разминирование территории. На озброєнні в піротехніків є спецавтомобіль, обладнаний краном-маніпулятором для полегшення роботи з боєприпасами в різних умовах. Така робота потребує максимальної уваги, витримки і відповідальності. Активно протистоять рятувальники і вогняні стихії, оперативно реагують на виклики, рятуючи життя людей. Хотелось бы поздравить всех спасателей с их профессиональным праздником, пожелать удачи в работе, успехов, добра, мира их семьям. Я бы очень хотел поздравить всех коллег, всех сотрудников с Днем спасателя, пожелать им удачи в работе, в личной жизни, здоровья родным и близким, чтобы они всегда дождались своих кормильцев. Нехай представників цієї мужньої професії не залишає дух людяності і впевненості у своїх силах. Зі святом! Тетяна Гуменна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські журналісти провели акцію солідарності та вшанували пам'ять усіх журналістів, котрі загинули, виконуючи службовий обов'язок. Акція відбулася 16 вересня у день зникнення Георгія Гангадзе 15 років тому. Учасники акції зібрались на Соборній площі. Виклавши свічками гасло «Озбройся правдою», вшанували загиблих журналістів хвилиною мовчання. Саме під таким гаслом 15 років тому з моменту зникнення Георгія Гангадзе в столиці відбулась перша подібна акція. Варто відзначити, що за останні роки в Миколаєві тільки одну справу довели до суду, притягнувши винуватця до відповідальності за статтею перешкоджання журналістській діяльності. Це вже зараз приводить до того, що розуміють, журналіста можна бити, йому все одно нічого за це не буде. У нас дуже багато справ висить, все більше і більше. Вмішательство в права журналістів, хоча і стаття вже увеличилась відповідальність, не зупиняє це, тому що за неї, як правило, не йде відповідальності. Люди не отвечают за нападение, либо вообще угрозы журналистам. Очень важно, чтобы вот те дела, о которых говорила коллега Татьяна, о том, что там, где нам препятствует наша законная деятельность, чтобы они таки доводились до своего логического конца, и чтобы люди, которые пытаются нарушать наши права, чтобы они несли заслуженное наказание за это. Потому что если человек не несет наказание, таким образом власть показывает, что журналиста можно бить, журналиста можно мешать, журналиста можно делать все, что угодно, и ничего тебе за это не будет. Акцію пам'яті відвідали не лише журналісти, а й пересічні миколаївці, які не мають жодного стосунку до цього ремесла. Для довідки, 16 вересня 2000 року зник Георгій Гангадзе. Востаннє його бачили в Києві, а 2 листопада того ж року тіло журналіста без голови знайшли в Таращанському лісі в 100 кілометрах від Києва. Вбивство Георгія Гангадзе викликало нечуваний скандал в Україні та за її межами. Ця кримінальна справа вважається найгучнішою в історії нашої незалежної держави. Причетними до смерті журналіста називають високопоставлених чиновників з оточення 2-го президента Леоніда Кучми. Наталія Якобсон, Антон Небісь. Телевізійні новини Миколаївщини. Практичним навичкам наповнення бюджетів спроможних територіальних громад представників сільської місцевості навчали на спеціальному тренінгу. Він був організований в рамках триденного форуму «Добровільне об'єднання спроможних територіальних громад на Миколаївщині». Тема формування так званих спроможних територіальних громад достатньо гостра, оскільки під загрозу поставлено взагалі існування сільських населених пунктів як таких. Сучасні реформи виглядають як щось жорстко необхідне. В той же час практичні реалізатори президентського плану децентралізації країни на місцях потребують методичної підтримки, особливо на першому етапі. Жорстокої необхідності ми хочемо навчити представників сіл, як в цих умовах знайти адекватні відповіді, щоб
при формировании спроможной территориальной громады по пути они научились отстаивать реально свои права и интересы и построили на самом деле спроможную территориальную громаду. Організатори семінару за порукою успіху називають принцип «Перетворись з того, хто просить, на менеджера своєї громади». По-друге, якраз добровільність об'єднання, на думку Михайла Золотухіна, і є початком діалогу на шляху реалізації ліберальних реформ. Для розв'язання фінансової складової варто активізувати роботу по участі сільських громад у грантових проєктах і програмах Миколаївської обласної ради. Прежде всего, нужно начать со стратегии этого действия. Любой инвестор, он заходит тогда, когда есть три основные условия привлечения инвестиций. Это должно быть первое наличие самого проекта, второе начатое производство и соучастие в выполнении. И при этом должна быть принята стратегия территориальных громад и демократические процедуры. Павло Москальов, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Міська влада впритул підійшла до вирішення питань відновлення тротуарів. Зокрема, наразі вже відремонтовано три пішохідних ділянки по вулиці Корабелів, Чкалова та Потьомкінській. Обрали тротуари для ремонту не просто так. Ділянка пішохідної доріжки на вулиці Корабелів – єдиний шлях до лікарні. А на вулицях Потьомкінській та Чкалова ремонтували покриття біля загальноосвітніх шкіл. Слід зазначити, що кошти на ці роботи були виділені із міського бюджету. Дороги делают дорожники, рабочие, не депутаты, не мэры, никто другой. Мы только организовываем эти виды работ, определяем приоритеты и по возможности стараемся улучшить жизнь горожан. Покриття на цих ділянках було повністю оновлено за останніми технологіями укладання асфальту. Зокрема, встановлені бордюри та зроблені спеціальні з'їзні доріжки для візочників. Зокрема, було відремонтовано понад 7 тисяч квадратних метрів тротуару. Я відкрито скажу, що вдома ми ламали каблуки, йдя на цю дорогу. Як жінка, мені цей питання хвилювало. Зараз ми йдемо впевнено, чітко, красиво. Тут вечором люди гуляють, діти з колясками. Родители с колясками, дети прохаживаются. Вечерние прогулки делают пенсионеры. Міський голова Юрій Гранатуров пообіцяв, що незабаром буде приведена до ладу дорога по вулиці Потьомкінська. Для цього повністю розберуть та оновлять покриття трамвайної колії. Проте це вже план робіт на наступний рік. Денис Іванов, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському державному комплексі соціальної реабілітації дітей-інвалідів відбувся науково-практичний семінар. Його тема – церебральний параліч, сучасні аспекти діагностики та реабілітації. Захід відвідав спеціальний гість – головний дитячий невролог Міністерства охорони здоров'я України Володимир Мартинюк. Близько 20 тисяч дітей в Україні мають діагноз «дитячий церебральний параліч». Це стан, при якому вражається рухова і м'язова активність. З кожним роком кількість таких дітей зростає. Якщо в 2006 році в Миколаївському комплексі соціальної реабілітації на лікуванні перебувало 548 хворих, у 2014-му – 924, то за перше півріччя цього року тут нараховується вже 741 дитина. Но сегодня мы ставим перед собой задачу обновления. Сегодня мы ставим перед собой задачу евроинтеграции в том небольшом отрезке пути, который может быть пройден нам. Естественно, эту задачу не решить без самых современных методических инструментов, которые разрабатываются наукой. Мы надеемся, что сочетание наших возможностей вместе с достижением сегодняшней украинской науки, которая на очень высоком уровне в Европе, и в мире вообще, дадут нам возможность серьезно повысить качество реабілітаційних услуг, которые мы оказываем детям. ДЦП – важке випробування як для дитини, так і для її батьків. Адже, щоб подолати хворобу та стати повноцінною людиною, потрібні колосальні зусилля. А за статистикою, 75% таких родин не витримують психологічного навантаження і розпадаються. Тому проблему дитячої інвалідності потрібно вирішувати з урахуванням медичного, соціального і сімейного значення. Тому ми так тішимося, що в нас паралельно є центри реабілітації як по медичному, по Міністерству охорони здоров'я, і таких центрів у нас в медицині вже близько 100. І ми дуже тішимося, що в соціальній сфері є на сьогоднішній день 159 центрів ранньої і просто соціальної реабілітації дітей.
Володимир Мартинюк поінформував присутніх щодо сучасних підходів з медико-соціальної реабілітації дітей з ураженням нервової системи. Також у ході семінару обговорили методи динамічної корекції з використанням лефрикторно-навантажувального пристрою «Равістат». Это костюм, разработанный для того, чтобы помочь ребенку, который никогда не умел правильно двигаться, правильно ходить, снять зажимы, снять спастики, снять частично компенсировать неправильную работу его мышечной системы и научить его, помочь ему двигаться так, как двигаются большинство нормальных здоровых людей. По завершенню практичної частини відбувся круглий стіл, в ході якого медики підвели підсумки роботи. Ганна Статнік, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Мріяла стати юристом та присвятила життя майбутнім будівельникам. І жодної хвилини про це не шкодувала. 51 рік Діна Барбулат провела в стінах професійного ліцею, викладаючи виробничі професії. Багато її учнів і зараз приходять до жінки за порадами та дякують, що допомогла знайти правильний шлях у житті. Діна Андріївна закінчила 10 класів школи, після чого навчалася у Шахтарську в профтехучилищі. Професію обрала не жіночою та відчувала, що має працювати саме в будівельній сфері. Вищу освіту жінка отримала в Одесі, після чого приїхала працювати до Миколаївського професійного ліцею, і викладацька діяльність стала згодом сенсом життя. Я благодарна Богу за те, що у мене така насичена і от... Я считаю, прекрасная трудовая жизнь. Вот до сих пор я еще востребована. Они мне звонят, что-то надо проконсультировать или же, допустим, что-то такое помочь. Жінка до всього в житті ставиться серйозно і цього ж вимагає від оточуючих, а свою роботу називає справжнім покликанням душі. Я часто даже своим вот детям, у меня два сына, я часто им говорю: "Дети, вот я хотела, чтобы частица того, что испытала я в своей трудовой деятельности, была у вас". И вот смотрю на старшего сына, тот такой же терзающий, вот, понимаете. Поэтому, считаю, и им все время говорю, я не напрасно прожила жизнь. За успіхи на ниві освіти Діна Андріївна має безліч нагород. Жартує, що не всі здобутки може навіть пригадати. Ну, а Макаренко – це мені вже здесь за... Такое длительное время здесь, в этом лицее, заниматься уже обучением и учеников, уже и мастеров, и преподавателей учила, и они сейчас с благодарностью все. Та не в нагородах щастя, переконана жінка. Її найцінніший дар – учні, які навіть дорослими не забувають свого викладача і натхненника. Сумісна робота Діни Барбулат з ліцеїстами є гордістю навчального закладу. Адже маючи золоті руки, було б соромно запрошувати майстрів з вулиці для облаштування побуту. Прийомну робила я з учнями, це я робила, підкабінет я робила, то в столовій, то в цьому. Я вам говорю, от це... Весь ліцей, який от це оштукатурений, це конкурсом, яким руководила все время я. Найбільше Діна Барбулат любила перше знайомство з учнями. Пригадую, до таких уроків готувалась особливо ретельно. Во-первых, я все в стихах. Все в стихах. У мене так красиво був оформлен кабінет. На одному диханні їх проводила. І от говорила: не всім дано так щедро жити. Друзям на пам'ять. Города дарить, строители же это были. Діна Андріївна каже, якщо викладач на своєму місці, то в нього не може бути випускників невдах. Переважна частина учнів жінки, одного разу обравши будівельну професію, вважають її покликанням і вдячні викладачу за науку. Наталія Яковсон, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Цьогоріч Україна вперше офіційно відзначатиме Всенародний день батька. Із пропозицією започаткувати святкову дату до Верховної Ради звернулись представники Міжнародного центру батьківства. Напередодні свята наша знімальна група підготувала серію відеорепортажів про миколаївських чоловіків. Сьогодні герой нашого сюжету – батько п'ятьох дітей Павло Колесніков. Працівники управління у справах сім'ї, дітей та молоді підготували для родини подарунки. Первісток Павла навчається у старших класах. Саме Богдан перебирає на себе частину обов'язків дорослих
під час догляду за молодшими братами та сестрами. Розповідає, любить свого батька, зокрема, і за те, щоб той привчає дітей до роботи руками. Всі ремонти або будівництво виконують лише сім'єю. Жити не дуже легко, звісно, постійно треба допомагати, постійно дивитися за малышами. Але є куча положительних моментів. Завжди весело в сім'ї, завжди дружна сім'я, підтримуємо друг друга. Олена та Павло разом близько 20 років. По-різному складалося їх життя. Павло часто змінював роботу, а востаннє заради сім'ї йому довелося відмовитися від бізнесу. Проте зараз чоловік у змозі приділяти більше часу своїм дітям. Вместе з дітьми ми поємо, танцюємо, папа грає на гітарі. Вот. Ми вместе, звісно, любимо відпочивати. Їздимо на море, в аквапарк вот їздили в Коблево. Фотографувались. Всім дітям дуже подобалось. Папа учить їх плавати. Сам Павло зізнається, ніколи не думав про створення великої родини. Проте вже сьогодні просто не уявляє свого життя без такого скарбу. Ми об этом даже не мечтали. Ну, так Бог дав. Убивати гріх прийшлось прийняти. І впоследствии оказалось, що це велика радость. Як в Біблії написано, діти – це награда. І награда вічна. До Дня батька працівники управління у справах сім'ї, дітей та молоді завдяки спонсорській підтримці подарували родині кухонне приладдя. Денис Іванов, Сергій Єрмаков, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Представники миколаївських засобів масової інформації знову показали, що добре володіють не тільки ручкою та диктофоном, але й м'ячем. На волейбольних майданчиках фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» та Миколаївського яхт-клубу в рамках 16-ї спартакіади працівників засобів масової інформації змагалось 9 команд, які були розбиті на дві підгрупи. Команді Миколаївської обласної телерадіокомпанії дісталися сильні суперники. Волейболісти «Южної правди» хоч і не набагато, але випередили нашу команду. Запеклою була боротьба між командами «Ніс ТВ» та «ТРК Краєвид». Хоча зазначимо, що кожен гравець виклався на всі 100%, тому кожна гра була напруженою і цікавою. Після переможці у підгрупах зустрінуться для визначення кращої волейбольної команди серед миколаївських засобів масової інформації. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Це була остання інформація на цю годину, тому я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі. Гарного вечора!